Олена з Денисом працюють біля сітки. Віктор збирає дві посилки на фронт. На кухні в чайнику плавиться віск. Звичайний початок дня для цієї родини, говорить Віктор. Наймолодший тут Денис. Хлопцю 17, навчається в 11 класі. У вільний від онлайн-уроків час допомагає батькам. Ну, зачем мені школа? Тому, коли можу, тоді допомагаю мамі. Ну, буває так, що в нас там тут, ну, коли на столі нема ще свічок, ми відправляємо на підлогу і ставимо ноутбук, включаємо серіал, фільм, дивимось на фоні і як виплетемо там по декілька годин, ну, більше слухаємо. Ну, проплітаємо, можемо сітку повністю там 1-2 метри проплести повністю. Ну, а потім вже я йду на уроки, ну, робить домашнє завдання, мама далі піде. В кімнаті, окрім плетіння сіток, роблять і окопні свічки. А тут не підготовлений, ми сюди поклали, виходить, парафіну, це у нас такий білий, на даний момент є свічки, потім ми це розтоплюємо. Ось у нас заготовлені баночки, от, розтоплюємо, заливаємо все це і виходить отакі от, ось це велика. Генеральська. Так, от дівчата називають генеральська, і отакі. Ну є ще підготовив матеріал, тому що ну, прочитав. І знову таки, що є де хлопці, наприклад, розвідники, які можуть покласти в карман. Робимо, хочу зробити ще пару, ну, з десяток отаких якраз баночки є. Все, що тут роблять, відправляють або одразу ближче до позицій бійців, або відвозять у більші волонтерські хаби. Віктор називає своє авто Нівкою. У мене до Нівки була, ну, моя перша машина, це грузова, Азон, АЗ-53. Так от мені здається, що за цей рік війни Нівка перевозила вже більше, ніж я перевозив свого часу Азоном. Віктор займається організацією всіх процесів, що тут відбуваються. Логістика, пошук матеріалів, співпраця з іншими волонтерами та організаціями. В один чат кинули, там, ну, бачимо там, хлопцям треба пленки, укриття риють, там, бліндажі накривати. Кинули клич. Приїдь, забери, кинулись, загрузили машину, слава Богу, що є машина, можна своєю машиною возити. Клич, хлопцям треба теплі бушлати, курточки, якщо є, кинулися, загрузили машину, повезли. Віктор говорить, що із самого початку війни в цій галузі займається всім. Колись з Лакталіса нам віддали, ну, позвонили нам, сказали, що Лакталіс віддає молочку. Ми особисто, як то кажуть, не зійти мені з цього місця. Я тонну ряженки віз своєю Нівою. Це було, ну, це один із... Машина їхала чуть ли не на ободах. Ми її роздавали, ми заїжджали в соляних. Заїхали в двір, сидять бабки. Ми їм по упаковці цієї ряженки, а вони руки цілували. Реально, так люди, наскільки були раді. Родина називає себе павучками. Олена пише вірші, Денис їх роздруковує, маркує сімейним логотипом. Після відправляють разом з продукцією бійцям. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.